І знову до України. Вадима Тітушка зобразили на стилізованому портреті. Картина доповнила колекцію мистецького проєкту «Жлобологія». Одноіменне видання сьогодні представив ведучий каналу ТВАЙ Антін Мухарський. Від золотих ланцюгів до золотих туалетів, від дешевих спортивних костюмів до елітних спортивних машин. Науку про несмак і безграмотність шоумен Антін Мухарський назвав «Жлобологія». У презентованій збірці думки про український примітивізм виклали Юрій Андрухович, Лесь Подрев'янський, Богдан Жолдак, Іван Малкович, Юрій Виничук. Від письменників і художників дрібку перцю дістали і наші можновладці. Роз'їжджання на Лексусі чи Мерседесі, чи на цих кубіках, які підрізають простих громадян, перекривання вулиць, коли там якісь великодержавні жлоби мусять кудись там дістатись, на тлі зубожілої бідної країни, коли люди хизуються своїми статками. Оце є жлобство. Ідеолог проєкту каже, недалекість найвищих посадовців поширюється на все суспільство. Тож новим символом жлобізму став сумнозвісний Вадим Тітушко, звинувачений у побитті журналістів під час акції 18 травня. На презентацію «Жлобології» автор портрету одягнувся у стилі свого героя. Особисто проти нього я нічого не маю, але я до цього часу пам'ятаю, як в 90-ті роки точно такі ж пацанчики виставляли на мілич хлопців. І повадки були точно таке. Коли він став таким пухнастим і біленьким, це знову ж таки одна із історій, яка була в 90-х. Якщо гопніка ловиш, він каже: «Дай, братіла, я цього зробити не мог. Я ніколи, я відповідаю, я не мог це». Те ж саме, ну май совість, зізнайся. У сучасних гопниках учасники проєкту впізнають реінкарнованих бандитів буремних 90-х. Після усмішки ці картини викликають сум, та опускати руки автори не радять. Кажуть, що шанси на зміни є у кожного, хто принаймні вміє читати. Багато хто, от зокрема видавець Влад Кириченко, він сказав, після того, як написав есей до цієї книжки, я вже отак просто бачок, значить, від цигарки вікно не викидаю. Ти сьогодні не викинеш отак просто на дорогу, завтра хтось ще не викине, а потім хтось візьме і оце сміття, яке жлоби залишили по собі, прибере. І світ зробиться трохи чистішим. Презентація видання завершилась фуршетом у відповідному стилі. А погортати сторінки «Жлобологіки» можна буде у вересні на 20-му форумі видавців у Львові. Олена Опанасенко, Данило Городецький, ТВАЙ.